Сьогодні, 24 серпня, Україна відзначає 26-ту річницю Дня Незалежності – державне свято на честь ухвалення у 1991 році Верховною Радою РСР акта проголошення незалежності України. Розпочали зранку покладанням квітів у сквері Героїв Небесної Сотні. День Незалежності – це найбільше свято, яке є в нашій країні. Ми святкуємо його разом із своєю родиною, разом з усіма тими, хто загинув, тим, хто залишився зараз живий, хто боронить нашу державу на сході нашої країни і бореться за те, щоб над нами світило сьогодні ясне сонечко, яке сьогодні світить. Перш за все, це дуже велике свято повинно бути в кожного в душі, хто відчуває себе українцем, хто не соромиться того, що він українець, і пишається цим. Радісний і грустний день. Радісний, що у нас все-таки незалежність, як-не-як, і ми її вибиваємо кулаками, цю незалежність. А грустний то, що хлопці, які вибивали цю незалежність, які лежать в могилах, не можуть зараз відмічати цей праздник. Сьогодні знаменний день в житті нашого народу, тому що у сторічний ювілей Української революції, яка у різних проявах, але проявлялася впродовж 100 років, і нарешті ми вже 26 років будуємо свою незалежну українську державу, але немає тих провідників, отих Вашингтонів, які б очолили ходу до європейських цінностей, до демократії. Я думаю, що сучасну цю добу за 3,5 роки бойових дій разом із цивільним населенням ми втратили десь 10 тисяч людей. Далі відбулося покладання квітів на алеї героям на міському кладовищі. І на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий гріхи, святий безсмертний, помилуй нас. Ангеле Мати. Вечно ти смерть був, я влас нищив життя світу. Зрочуйся на віки. Родичі, друзі та звичайні пересічні хвилиною мовчання вшанували загиблих. Прийшов я сюди із-за того, що в мене тут поховані друзі, і, власне, якби не їхній подвиг, то, власне, нічого б нам було б святкувати. Тому це для мене сумний день. І, власне, в першу чергу треба згадувати про тих, хто віддав своє життя за те, щоб ми вільно ходили, вільно говорили українською мовою і, власне, там робили свої справи. Які традиції у вашій сім'ї стосовно святкування Дня Незалежності? Не знаю, це такі більш сімейне свято, аніж щось там. Де сьогодні ще будете, на яких заходах? На параді вишиванки буду. Я просто парад вишиванок – це одне з небагатьох свят в Сумах, де приймаємо постійну участь. Ми його започатковували і, власне, колись в далекому, в 2004 році, ми знали всіх в Сумах, у кого були вишиванки. Всіх хлопців, наших загиблих хлопців, сина свого. Яким він був? Він був добровольцем, був артилерістом, пушкар, на пушці був. В Іловайському котлі при виході він погиб 29 сентября, августа. Що для вас День Незалежності? Як для мами.
як для мами це свято, за яке загинули наші діти. Яким він був? Рідним. Самим найріднішим і самим кращим. Що для нього був День Незалежності? Якщо він віддав своє життя за Україну, то, мабуть, для нього День Незалежності був щось більше, ніж для простих людей, ті, які не бачили ні війни, нічого. Раніше якось, чесно скажу, якось замічався цей день, але не святкувався, та й зараз святкуватися не буде. Веселий, він ніколи не жалувався, що в нього що там не так. Синок, як діла? Мам, все хорошо. І все время улибався, все время улибався. Що для нього був День Незалежності? День Незалежності, взагалі він дуже любив Україну. У 2004 году він як пішов з першого дня і прийшов, 23 дня він там стояв на Майдані у ночному дозорі. Синок, як там діла? Все хорошо, все хорошо. Зараз він їздив, це п'ятий раз він їздив. Він поїхав на Майдан, 2-3 дні побув, як тільки той почув, що намічається. Приїхав додому, робить. А опять, як тільки почув, що опять збирається, опять їде. А останній день, як він їхав, знаєте, мати є мати. Я казала, синок, там дивись, стріляють. Дитячі колективи Сумщини продемонстрували своє вміння у сквері Шевченка. З Днем Незалежності! Ми вас вітаємо! Україну любити щиро бажаємо! З Богом долати усі негаразди! Волю нікому не дати украсти! Почувствовала себя вольной, когда не стала заботиться о других, когда поняла, что надо заботиться сама о себе. Что главное, чтобы сама страна выжила, а что там с остальными не важно. Для меня День Незалежності – це в першу чергу день народження України, а в другу чергу – це дуже велике свято. Як відзначають у твоїй родині це свято? Ми святкуємо за столом, мама готує зазвичай різні страви. Свято і радість, день народження нашої країни і багато ще чого. Що сьогодні виконувала, яку пісню і як тобі атмосфера, як публіка? Я виконувала пісню зараз «Дитинство світу», але буду ще співати, і дуже весела, і гарна атмосфера, і мені подобається.
одні святкували, інші мітингували. Вчора частині працівників машинобудівного заводу не виплатили зарплату. Люди опівдні вийшли на мітинг. Віддайте наші гроші! Представьте себе, 1 сентября, детей надо собирать в школу, денег у нас нету. И что это такое вторая половина, хвостик, и 1000 гривен нету. На за 1000 гривен я куплю костюм у школу. Ми не знаємо, приходять гроші на завод. У нас ото як сарафанне радіо, кажу, гроші прийшли, завтра буде зарплатня. Потім малю-малю, я кажу, ця-ця-ця-ця і нема. Телефон прес-секретаря заводу вимкнений. Голова Сумської адміністрації коментує це так. Я планую розмову з прем'єр-міністром найближчим часом. Чекаю підтримку, тому що треба, я вважаю, треба відкрити ринок внутрішній для нашого підприємства. Те, що я знаю із розмов з моїм з послом Узбекистану, по Узбекистану є домовленості, вже виходять на підписання контрактів, але втрутились конкуренти, знову облили брудом підприємство, і там, на жаль, ми не можемо говорити, що воно завершиться позитивно. Незважаючи на погодні умови, сумчани продовжили святкувати День Незалежності. О 14-й годині біля скверу Шевченка представили інтерактивний музей Збройних сил України. Ми робимо сітки для наших воїнів, щоб заховати їх від чужих очей, і від російських, і від різних других найманців, і навіть від наших українців, запроданців, які можуть вислідити, подивитися і передати на чужу сторону. Кікімери робимо в основному для снайперів, котрі вистежують всяких також снайперів, а також диверсантів і знешкоджують їх. Ну, спосіб один у них. Один постріл і один диверсант. Скільки часу виходить на одну сітку? В залежності від того, яка у нас бувають маленькі сіточки для того, щоб заховати якийсь маленький предмет або групку з 2-3 чоловік, там, ну, 4 на 3. А бувають такі сітки, що робимо для БТРів, для танків. Зараз вивезли тільки із музеєм разом, ну, частину нашої роботи, тільки маскувальні сітки і кікімори. А так ми робимо, носки в'яжемо. У нас є тут жіночки, які вже пов'язали по 1000 пар носків за ці 3 роки, що ми працюємо. Уже зшили більше, одна жіночка є, більше 1000 трусів, штук трусів нижньої білизни. Ми зшили більше 100 пар бурок теплих. Тепер виготовляємо фенічки для хлопців, балаклави шиємо, в'яжемо теж, перчатки в'яжемо теплі, збираємо теплі речі, 440 сіток зв'язали. І сітки є дуже великі, є по 18 метрів, 12 метрів ширина і 6-8 метрів ширина. Дуже великі сітки, а кікімори дівчата наші зараз роблять дуже легесенькі. День Незалежності – це в першу чергу для нас, як, в першу чергу, як, ну, як наша країна наконець-то стала в нас, вона, як кажуть, одірвана від усього, і вона добилася в нашій житті всього самого найкращого. І дай Бог, щоб було чисте небо, без різних війн, щоб було все в Україні дуже добре. Це все-таки дуже велика річниця, і дай Бог, щоб постійно так у нас і оставалося. Ну, а День вишиванки – це свято наших дідів, бабів. Я думаю, це в першу чергу їхня заслуга. Чи вперше берете участь у такому параді? Вперше. Ми з внучкою вирішили перший раз прийняти. Як довго готувалися? Чи спеціально
купували вишиванку? Ні, нам мама вишила. Що для вас вишиванка? Чи спеціально купували вишиванку для цього свята? Ні, вишиванку цю купувала жінка вже давно, скажімо так. Не спеціально. Взагалі, знаєте, що означає вишиванка, там різні орнаменти є? Ну, да. Що саме ваше означає? У кожної області є свій зашифрований код. У мене от полтавська вишиванка. Наші українські вишиванки – це традиція, тому що ми любимо Україну. І тому вишиванки – це говорить про те, що ми істинні українці. І от це от наша національна одежда. І дуже хочеться подивитися на нашу національну молодь, яка в цих вишиванках, і взагалі на людей. Мені просто дуже подобається парад слишком. А який сьогодні праздник, Ася? День вишиванок. Какой? День вишиванок. День незалежності? Да, день незалежності. Після параду вишиванок буде розгортання найбільшого прапору України, який взагалі існує в світі. І також сумчани встановлять два національних рекорди. Це перше, ми будемо робити найбільшу вишиванку. І друге, це найбільша кількість учасників, які долучаться до цієї вишиванки, до створення цієї вишиванки. Тому ми думаємо, що Суми в цьому році от буде три рекорди, тому чекаємо всіх. Стосовно рекордів, скільки вже запланували учасників, є вже якась сума? Ми плануємо, що це буде мінімум 1000 учасників, і я думаю, що у нас є всі можливості для цього, тому що от зараз, власне, на сам марш вишиванок, я думаю, що прийде десь близько 1000 людей. А принаймні сподіваємось, що погода нам не зіпсує цю цифру. От. А розмір вишиванки, яку ми будемо робити, найбільше це буде 6 квадратних метрів. Скільки було у минулому році, який був прапор у минулому році? В минулому році прапор, який є найбільшим в світі, ми привозили його на День міста, тому на День незалежності ми його не привозили, а кількість учасників в минулому році було декілька тисяч, але, знову ж таки, погода сприяла цьому. Тут стартував парад вишиванок, розгорнули прапор 50 метрів завдовжки. Парад вишиванок пройшов Соборною, Покровською та Харківською. Біля торговельного центру «Мануфактура» сумчани розгорнули прапор 60 на 40 метрів. Та вишили вишиванку розміром 2400 квадратних метрів.